Давайте почнемо з того, про що заявив президент України Володимир Зеленський, мандруючи Європою. Він каже, що Україна відкрита до швидких кроків для завершення війни, зокрема тих, які пропонує кандидат у президенти Дональд Трамп. Однак він підкреслює, це важливо, що ключовою умовою будь-якої мирної угоди залишається відповідальність Росії за агресію та відшкодування заподіяних збитків. Це зрозуміло. Але, пан Валерій, давайте розбиратися, чому раптом президент про це говорить? Чому напередодні виборів він про це говорить і наскільки це правильно? Про який план йдеться? Президент взагалі розуміє? Таке враження, що і Трамп сам не розуміє. Ми можемо звертати увагу на те, про що писали Financial Times. План Трампа, замороження війни, Україна не в НАТО, Європа бере на себе відповідальність і так далі. Про що конкретно тут мова? Наскільки, ну, я вважаю, що це реально новина, яка варта уваги і обговорення. Але давайте спробуємо розібратися, що все це означає. Абсолютно погоджуюсь з вами на 200%, що новина варта того, щоб її обговорити. Тому що, ну, з'явилася дуже цікава інформація, вона з'явилася на YouTube-каналі Сергія Лещенка, це радник керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, якщо не помиляюсь, чи президента він радник, ну, це не настільки важливо, я думаю, але він є посадовою особою справді Офісу президента, і він випустив пізно вночі відео у себе на YouTube-каналі, яке має назву «Зеленський за мир від Трампа». Ну, я думаю, що не треба, мабуть, розповідати нікому, що якщо говориться Лещенко, то це смісно санкціоновано Офісом президента. Бо я звернув на це увагу, сьогодні вже з колегами ми це обговорювали. Я випускав з цього приводу відео у себе на каналі, теж можете подивитися, в мене запитань більше, ніж відповідей. Але буквально вчора також, ну і ця новина, до речі, поширилась дуже слабо. Якщо взяти ЗМІ, її не підхоплювали, а дуже обережно її зараз підсвічують, я, ну, абсолютно, ну, як скажу так, не бачу в цьому ніяких проблем, що її можна поширювати, скільки це говорить Лещенко. На Лещенка дуже багато посилається ЗМІ. Ну і заради правди він є, ще раз давайте от поточному, позицію Офіса. Звісно, потім можуть бути спрактування, трактування, там, ну, не знаю, там, переварювання і так далі, як правило. Да? А ви не те мали на увазі і не те хотіли сказати, але сказане воно є сказане. Президент зробив ще низку інших заяв. Він сказав, що він фактично готовий зустрітися із Путіним. Бо вчора якраз у спілкуванні, ну чи позавчора воно було, коли він спілкувався з журналістами з Північної Європи, то було сказано, що я не проти того, що наші партнери і потенційні партнери, мається на увазі країни глобального півдня, наполягають на тому, щоб на саміт миру, другий, який буде проводитися, був запрошений Путін. Каже, ну я не знаю, чи він там буде. Але я не проти, нехай приїздить. Я не проти того, щоб були імплементовані китайсько-бразильські і інші мирні ініціативи в український мирний план. Так? Ну і далі він говорить про те, що також і він за швидкі кроки Трампа, за те, щоб війна завершилася. Але він тут робить поточнення. Ну, треба заради правди сказати, що він наголошує на тому, що за завершення війни має заплатити і Росія. Тут я не знаю, що він має на увазі, коли це говорить, можливо, репарації, можливо, ще щось і так далі, тому подібне, але, як ми бачимо, він поки що уникає конкретної відповіді, ну, принаймні, не пояснює, так детально, скажу, детально, як будуть повертатися території, які не окуповані росіянами. Хоча попередньо він говорив про дипломатичне повернення, політико-дипломатичне повернення цих територій. Також відповідну заяву сьогодні зробив очільник закордонного відомства Андрій Сибіга, який сказав, що на саміті миру будуть представлені росіяни. Ми хочемо їх там бачити для того, щоб напрацювати такий план миру. Також попередньо говорив Андрій Єрмак, що робота в коментарі італійському ЗМІ чи іспанському, зараз не пригадаю. Єрмак Дела Сера, італійське видання, так. Так, да, ще не помиляюся. Там, до речі, дуже цікавий матеріал був, називають його українським рішеє, який вирішує питання. Ну, це історична постать, знають його, хто за творами Дюма. То він наголошує на тому, що ми зараз працюємо на переговори. І президент слушно зауважує, що нам треба дійсно непогана, хороша переговірна позиція. Але нині він говорить, що сформувати її певно складно, оскільки ми не отримуємо достатньо військової допомоги від Заходу для того, щоб, ну, посилити її. Те, що у нас достатньо, щоб стримувати наступ, великий, стратегічний, так, вона є.
Хоча ми зазнаємо серйозних сьогодні поступок територіальних, я вважаю, на сході України. Тут думки моїх колег розходяться, кажуть, ну це все фігня, мовляв, там нічого страшного не відбувається, бо в стратегічному плані це не те, чого хотів Путін. Погоджуюсь, в стратегічному так, але тактичні успіхи є, і це є одним із таких серйозних факторів тиску на Україну. Ми повинні це розуміти. І недооцінювати саме такі дії на фронті не варто, але і панікувати не варто, бо нам треба робити своє. Нагадуємо, що ми в 22-му році були в більш складній ситуації, але встоїли. Да. Тому тут треба бути з холодною головою максимально, бо з цього шапка закидатиства і без зради. Звісно, це дуже складно, тому що суспільство розділяється, одні за, інші проти, але зараз повернемося знову ж таки до президента і його підтримки рішучих кроків Трампа. Звісно, на тлі виборів США, які за виборчі кампанії, яка закінчується, це прямий пас Трампу. Що так, ми готові, да, все, ніяких питань. Але ж я сьогодні, коли з колегами це обговорював в рамках нашого центру, то кажу: а що він має на увазі? Ну, ти знаєш, є план Джонсона, план Помпео. Стоп, говорю. Це плани не Трампа, це Джонсона і Помпео. Я, наприклад, бачу ініціативу Трампа у словах Джей Венса, тому що Помпео не в команді Трампа. Джонсон, Борис, це прем'єр-міністр Великої Британії. Він може щось відсвічувати, але знову ж таки він буде залишатись на своїй позиції. Тут у нас думки розділилися, тому моя думка, моя позиція того, що швидше за все треба брати за увагу ті ініціативи, які озвучував Джей Дівенс. Навіть не публікацію Financial Times, яка вийшла днями. Financial Times нібито був вже в тих, де написано 1, 2, 3 і автономні території, демілітаризовані і так далі. Ми робили цей розбір цього матеріалу у себе на каналі із колегами. Є там, можете передивитися, що за чим стоїть, детально є. Зокрема, рекомендую мій розбір із Фесенком. Хто дивиться, гляньте, там ми детально пройшлися. Але це, знаєте, такі дописи журналістів, які спираються на щось там, однозначно редакція щось докинула. Це, я не сумніваюся в цьому. Тому що люди, журналісти творчі, і вони прагнуть для того, щоб зібрати більше глядачів. Тому тут з усією повагою до роботи журналістів. Тому я вважаю, що треба брати за базу тези, які озвучував Джей Ді Венс, а це в тому числі швидке припинення війни шляхом переговорів. Якщо ми враховуємо ситуацію, яка нині складається, так, переговори, то ми мусимо розуміти, що є реалії на землі. Те, про що говорить Китай, Бразилія і так далі. Тому тут уже швидке, що замороження, а далі 1, 2, 3. Тому поки що говорити про формат, я не знаю, як це буде виглядати. Я думаю, що і переконаний навіть, і президент не знає. Він розуміє логіку Трампа. Він говорить про те, що зменшення допомоги, наприклад, від американців не буде, якщо навіть стане там Трамп. Це його пряма мова. Але тут треба повернутися до тези Зеленського, яку він сказав також під час цієї зустрічі з журналістами, що американці то лише 10% допомоги нам дали. Тобто більше не буде, ніж нині. Тут також питання. Всі розуміють, що американці не хочуть платити. Ні демократи, ні республіканці не хочуть платити за безпеку України. Вони говорять, нехай платить Європа. І я вам хочу сказати свою думку, що це добра для нас історія, як би це не виглядало зараз дивно, тому що Європа по-іншому зараз оцінює загрози. Та риторика, яка сьогодні лунає з Північної Європи, з Центральної Європи, взагалі від країн Європейського Союзу, вона інша, відмінна від тієї, яка була минулого року. Хай за все заплатять американці, а ми десь там тоді вже пристосуємося. Сьогодні вони розуміють, що за безпеку їхню доведеться платити їм самим. Їхня безпека – це безпека наша, України. І коли я там дивлюся не дуже приємні повідомлення з Америки, де все швидко треба вирішити, так, за швидкі рішення, те, що говорить Трамп, те, про що сьогодні підсвічує президент України, каже, ми готові пристати і так далі. Я розумію, що він робить пас Трампу, бо якщо виграють трампісти, то треба якось з ними говорити про якусь хоча б нейтральність у цьому питанні. Вибачте, будемо вже так говорити, називати речі своїми іменами. Да. Бо якщо говорити на правду, то і політика Джозефа Байдена, вона останній рік, це провальна по відношенню до України. Просто провальна. Хоча взяти 22-й рік і нині, це небо і земля якось на голову не вкладається. Тоді було зовсім по-іншому. Не настільки зараз це є предметом нашої розмови, тому що сьогодні країни Європи, вони розуміючи виклики, які стоять перед ними,
першу чергу, вони збільшують видатки на оборонку і збільшують допомогу Україні. Якщо взяти зараз у номінальному еквіваленті рівень допомоги, яка надходить до нас з країн Європи, він більший, ніж американська. Ми це маємо усвідомити. Але він має бути ще й достатнім для нас. Тобто, хто замінить Америку? Говорив, говорю і буду говорити. Європа легко може у фінансовому плані допомоги замінити Україні її. Весь обсяг. Військовий – питання, але також може. Тому що великі виробничі потужності у Швеції є військово-промислового комплексу, Швейцарія, президентка якої сказала, що вона за те, щоб зняти заборону на реекспорт зброї. Ну, тобто, купуйте в мене, постачайте туди далі, куди захочете. Ну, для розуміння. А Швейцарія – дуже потужний виробник зброї. Зараз з'являється на арені Південна Корея проти рішучої політики, якої американці не виступають, навпаки, підтримують її. Ну, принаймні, поки що адміністрація Байдена підтримує. Тому ставити поки що крапку в цій історії зарано. Ну, просто-напросто. Але треба розуміти, що це такий пас реально сьогодні саме Дональду Трампу, кандидату в президенти США. Що, в принципі, можна, ну, сприймати як позитив, але це засвідчує, як мені, що в Україні ситуація, ну, не те, що скажу, там, вкрай складна. Вона так, вона складна, вона непроста. Відповідні дискусії, які сьогодні ведуться владою України на Заході, а саме в країнах Європи, вони мають вирішити низку проблем. Втім, це не знімає наше зобов'язання всієї України і влади, в тому числі, вирішувати проблеми всередині України. Тому що, якщо ми будемо лише сподіватися, що хтось нам щось дасть, то тоді швидкі дуже ці кроки будуть і не дуже ефективні для нас, ну, неприємні. Але я розумію президента. Чому президент постійно, знаєте, говорить, я точніше можу пояснити, я так скажу правильніше буде, чому він говорить часто контроверсійні речі. Сьогодні один план, завтра нібито інший і так далі. А вся ситуація в тому, що завершення війни в такому форматі, до якого нас сьогодні підпихає Захід, тобто замороження війни, це фактично політичний виклик для президента на майбутніх виборах. Нинішнього чинного президента. Бо він отримує купу критики, хейту і так далі за те, що втрачені території, втрачені життя і тому подібне. Опозиційні сили будуть дуже влучно вибудовувати на цьому виборчу кампанію і зайти йому знову в наступну каденцію буде, ну, майже нереально. Він це розуміє, тому і відтягуються ці моменти, ці процеси, тому що він став політиком за ці роки, маю на увазі Зеленський, в даним чині люди це вже, ну, винесуть вердикт йому, скажу так, і вони оцінять цю роботу, вердикт, якщо не підтримують його, поки що, звісно, про президентські вибори дуже говорять там кулуарно, закрито, ну, ось нещодавно брат Стефанчука нібито обмовився, так, ну, потім спростував, ні, я цього не говорив, але я, ну, не маю сумнівів в тому, що у журналістів є відповідні докази того, що така розмова була, бо, як правило, професійний журналіст все пише на диктофон, як мінімум. Да, тому такі речі записуються, рідко коли хто пише під олівець. Тому я розумію, що для нього це виклик серйозний, сьогоднішня історія, але виклик інший. Бо якщо, наприклад, він там не вживатиме якихось нестандартних заходів, то наслідки для нього можуть бути ще гіршими. Втім, я тут, закінчуючи думку, скажу одну, як на мене, переконливу для мене річ. Відкриття 4 заводів Rheinmetall в Україні і заводу Байрактар, ну окей, якщо з Байрактаром можна там 50 на 50 говорити, то Rheinmetall це точно не про Росію. Ну, щоб ми розуміли. І в Кремлі дуже нервово відреагували на це означає, що як би там не було, але інвестиції у ВПК у України будуть заходити. І світ цьому зацікавлений. Тому Захід буде зацікавлений робити все, аби Україна, вона, ну, як мінімум, збереглася в тих межах, контролювала ті території, які контролює нині. Звісно, можуть бути там рухи на фронті, і це багато розуміють і на Заході, і президента. Втім, все ж таки, навіть от замороження, умовно, по цій лінії, як є фронту, це серйозний політичний виклик для команди Зеленського. Я говорю, в рамках поточення, про що заявив прес-секретар президента Нікіфоров? Україна до другого саміту, про який ми вже згадували в розмові, готує план з 3 пунктів. І одразу понеслося телеграм-каналами. Новий план, що знову якийсь план, план перемоги, план внутрішніх зусиль, план протистояння і так далі. Це реально новий план? Чи це просто, ну, я не знаю, як це. Ну, от людина виходить і каже, у нас є Захід, який планується, і от
ми готуємо план. Тому що коли був перший саміт, там також був план з декількох пунктів. То в мене питання, це якийсь новий план, чи це продовження того плану, який був в рамках першого саміту? Я читав коментар Нікіфорова, я не зрозумів. Я також. Тому я перепрошую, Юра, з усією повагою до вас і до глядачів. Ні, я скажу свою думку з цього приводу. Я розумію, що дійсно готується новий мирний план. Тому що президент сказав, ми будемо імплементувати китайські, бразильські і інші ініціативи у нашу формулу миру. Ну не приїдуть, на жаль, країни глобального півдня, якщо не врахуються їхні побажання, це Україна розуміє. Тому він і буде новий. Але в певний момент я розумію, що Нікіфоров, можливо, сказав не те, що хотів, ну в повній мірі, бо він знає більше, ніж може говорити. Це нормальна історія для державного службовця, який посвячений в окремі деталі. Ну а далі він сказав наступне. Ну там є три пункти. Він буде новий, але там ті три пункти, які були на саміті миру. Тому просто ми очікуємо розшифровки. Як правильно трактувати слова самопроголошеного президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка, який заявив, що Захід змінив позицію і готовий домовлятися по Україні на нічию. Вибачте, процитую мовою оригіналу. Последні мої контакти з умними представителями цивілізованого Запада говорят о том, что у нас наметился некий крен. Запад наконец понял, что надо договариваться в Украине. Возможно быть ничьей, если сегодня. Я так по-спортивному говорю, кінець цитати. Одразу варто зазначити, про так званий президент Білорусі дуже багато і часто бреше відверто, маніпулює, говорить неправду, це вже я повторююсь. І ми знаємо, що це дуже хитра людина, це дуже хитрий політик, це такий політичний звір. Але чи варто не звертати увагу на ці слова? Я... Час від часу, коли Лукашенко що заявляє, тому що він заявляє час від часу, але кожного разу я детально аналізую те, що він говорить. Я цю фразу ще не встиг там побачити, але вона мені є підтвердженням моїх попередніх припущень. Тепер уже абсолютно можна говорити про твердження, що Лукашенко співпрацює із Заходом. Він абсолютно, ну, очевидно про це говорив Євгенію Попову, це дружині з Кабєєвою. Я не обмовився. Так, він свого часу Попов приїздив до Мінська, брав інтерв'ю наприкінці літа, і там він задавав запитання дуже нервово Лукашенку. Нагадаю, я, мабуть, у вас і говорив уже на каналі про це, але я повторюся. Чому ви, у вас такі нормальні відносини з поляками? Говорить Попов, запитує Лукашенка, бо у вас ж ніяких проблем на кордоні нема, ви щось там вже торгувати почали, у вас навіть якісь блокпости були на кордонах, їх відкрили, ви там можете їздити. Що це? Для Кремля, звісно, це виклик, бо свого часу Путін активно просував ідею провокації на польському кордоні з Білорусі. Ви ж пригадаєте, що там навіть був поранений і помер в результаті поранення прикордонник польський, тому що біженці просто-напросто намотали ножа на палицю і його закололи. Ну, так воно сталося. Тобто інцидентів було багато і атакували кордон польський, і Польща навіть там розгорнула цілу програму для того, щоб посилити його, і рви, і все інше. Виділяли купу грошей, зараз там тихо. От, ну, немає інформаційних повідомлень. І Лукашенко підтвердив, так, у нас МВС Польщі абсолютно нормальні відносини, ніяких питань. І вам треба, каже, мати нормальні відносини з поляками, для чого ви сваритесь, нам треба торгувати і так далі. Лукашенко однією дупою на три стільці сьогодні, європейський, російський, китайський, і в нього це вдається. Ну, хто б там що не говорив, я не вітаю, звісно, таку політику, але тому що там влада заради влади, і він буде маніпулювати, він буде підігрувати, і те, що він заявляє, це дійсно може бути правдою, коли він говорить про те, що Захід формує сьогодні переговорну позицію України. Ну, це очевидно, тому що якщо нам не постачає достатньо зброї, а вони могли б це зробити. А стримуючим фактором є саме Вашингтон, Сполучені Штати Америки, я навіть не говорю зараз не те, що демократи. Я далекий від думки про те, що трампісти будуть іншими. Бо ми ж говоримо про швидкі кроки. А якщо не швидкі, то це військова допомога. Це якраз те, що на сьогоднішній день, до прикладу, Трампу не потрібно. Він цього не бачить. Йому треба швидко все завершити. Ну, підтвердження цього вам можу повідомити про те, що Трамп звернувся до Нетаньяху із проханням завершити військову операцію в секторі Гази до того, як він очолить Білий Дім. Він ніколи дедлайни не виставляв. Чому? Щоб перекласти відповідальність на демократів за те, в якому форматі це завершиться. Він розуміє, як це завершиться.
це дуже ну непривабливо для Ізраїля. А він каже так: хоча ну, у нас дуже багато суперечок, хто там більший україніст, Трамп чи Камала Харріс, я говорю, вони не україністи, вони американісти. Ну забудьте, чому ви, говорю, перекладаєте, але ну складно вести дискусію. Тому, власне, що стосується і Лукашенка, вибачайте, що відступив, але воно все пов'язано, то дійсно сьогодні Захід формує переговорну позицію через непостачання достатньої кількості зброї таким чином, що ну десь уже має відбутись нічия, але на неї не пристає Путін. Тому це якраз сигнал ще й Кремлю. Дивіться, друзі, ну вони ж у нього друзі, він же ж цілується з Путіним. Ви можете сідати за стіл переговорів, але без попередніх умов. Тобто виходьте сюди, так, бо Путін, коли говорить, ми все одно достигнемо всіх цілей СВО в Україні, ну, а ці ж СВО в Україні – це що? Зміна, взагалі, політичного режиму в Україні, він так говорить. Цих мають прибрати, прийти проросійські сили, взяти під контроль Україну, і все буде просто прекрасно. А в перспективі прибрати українські паспорти, і Україну як незалежну державу, фактично знищити, зробити з неї Білорусь-2. Це буде класика в найгірших проявах Радянського Союзу. Це вже очевидно, хоча я, до прикладу, довгий час не міг ну, осягнути, що в якоїсь людини в голові може бути таке хворобливе уявлення. Ну, як виявляється, він там навіть не один на Росії такий. Я маю на увазі Путін. Але це сигнал Путіну, що як, або так, або ми продовжимо допомогу. Хто буде допомагати? Повертаюсь до заданого європейського треку. Європа готова буде, друзі, платити по одній простій причині. Якщо вони не заплатять за свою безпеку в Україні, вони будуть воювати в Європі. І тоді про їхню перспективу перебування на політичних посадах можна забути. Вони не будуть на тих посадах. Там будуть інші люди, там будуть інші порядки і так далі. Європейські політики це чудово розуміють. Якщо хтось думає, що вони недалекоглядні, то так. Єдиний стримуючий фактор, повертаю. От сьогодні, знову ж таки, президент, котре продовжуючи тему захисту газових родовищ, ну, газорозподільчих, точніше, станцій у Стрию, він говорить, ну, ми ж просили поляків, будь ласка, захистіть, вони не можуть, тому не віддають нам літаки, вони знайшли причину, а тому що НАТО не дозволяє. Просто тупо не дозволяє НАТО. Так, вже конгресмени навіть у США, двопартійна там делегація, група, звернулася до Джозефа Байдена, дозвольте збивати ракети на території України полякам. Не говорю, та не треба вже на території України, як на то справа пішла. Ви хоч у себе збиваєте. Ви ж і себе не збиваєте, розумієте? Але стримуючий фактор дійсно сьогодні Вашингтон. І в НАТО, закінчуючи, розуміють сьогодні це. І в Європі це розуміють, що ну НАТО не винесе, ну не витягне цю всю історію. Хоча я не поспішав би ставити крапку зараз в цьому всьому, тому що нині дуже небезпечну гру для себе почала Північна Корея. Ну, може складатися таке запитання, до чого тут усе. Справа в тому, що участь північнокорейських військ у війні проти України, так? Це якраз означає те, що вони можуть, ну, їхній план може піти шкереберть. І Лукашенко й говорить, ну, натякає, або ти поводишся тут на нічию, або тобі буде гірше. Це те, що, власне, і артикулює Трамп і інші, бо можуть передати додаткове зброєння, яке суттєво послабить позиції Путіна. Але ну, Заходу ж ну, не треба ж інша Росія. Їм треба зараз така Росія, от така цілісна, з нею добре працювати. Чому? Підтвердження. Щоб уже також закріпити. Карамурза, Яшин і Навальна. Проект вилазить уже конкретно. Це ті, хто засвітився у Байдена, окрім Яшина. Це та альтернатива, яку сьогодні вибудовують Росії, але вибудовують за кордоном. Ну, вибачте, Тихановська 2 не працює, друзі. Це так не працює. В Україні може статися державний переворот, якщо Київ укладе мирну угоду з Росією. Там доволі там об'ємна стаття, але один із пунктів, він найкрасномовніший. Ультранаціоналісти в армії, саме ультранаціоналісти, це не я вигадав, повстають проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. Наскільки можливий такий сценарій? Так це вже було, Юра. Ну, ви ж пам'ятаєте, ви добре пам'ятаєте. Я знаю, як медведчуківські канали із кожного рупора кричали і їх пропагандистів, що це в Україні державний переворот. Тільки я там дискутував, м'яко кажучи, з ними у ефірах і доказував свою позицію. Вони стояли непохитно на цьому. Тому нічого нового, абсолютно. Я бачив ці матеріали, я почитав, ну, реально не цікаво. І українці чудово розуміють, звідки це все росте. Але, реальність такого сценарію висока. Тому що хитають ситуацію, навіть зараз в Україні це дуже очевидно. І хитають її давно.
Не безпідставно. Справа в тому, що дуже багато проблем, прошу, в українській владі, які, точніше, в Україні, так, які, ну, на жаль, не швидко вирішуються в Україні. Ну, чого лише вартує от історія з появою інформації про призупинення бронювання. Сьогодні спростування від Міністерства оборони, ні, ми продовжуємо, аудит. Да. Випадків корупції, ну, просто багато. А пояснення про те, що ми ж викриваємо цю корупцію, ну, треба ж боротися не з наслідками, а з причинами. Ну, тоді не буде наслідків. Тобто питань багато, президент розуміло, ну, я скажу так, як є. Він не займається цим в силу того, що він займається міжнародним питанням. От просто. Все остальне віддано не те, що на відкуп. Є люди, які безпосередньо на цих ділянках відповідальні. І треба команді президента розбиратися з цим, тому що це також створює підґрунтя для маніпуляцій, не безпідставне, маніпуляції, але маніпуляції, просто маніпуляції, вони такі є, російської пропаганди. І будуть говорити, що от неефективною була політика президента, то ми вважаємо, що він там всіх здав. Першими, хто будуть це піднімати на прапор в Україні, от умовно зараз завершиться там війна по лінії фронту, заморожується, так буде правильно. Це опозиційні політичні сили. Я не буду називати хто, тому що їх буде багато. Зараз, щоб нікого не ображати, бо, ну, звісно, це не зовсім буде справедливо. Але в політиці чистоти ніколи не буває. Буде суцільний бруд, так, який був раніше. І будуть розповідати, що президент неефективно, ну, об'єктивна ж конструктивна критика, провадив політику і таке інше, будуть прихильники, супротивники, бо запуститься виборчий процес, який, в принципі, вже навіть запускається. Штаби починають підготовку потихеньку до виборів у 2025 році. Називають дати там осінь, весна. Всі розуміють, до чого воно рухається, чим далі, тим більш наполегливіше і певніше про це говорить. І, звісно, можуть з'явитися більш рішучі ті, хто буде виказувати своє невдоволення безпосередньо на вулиці Банка. Ну, поки що туди доступу немає, він закритий, але можуть відкритися. І є багато викликів і проблем, якщо умовно буде скасовано воєнний стан. Тут ще дуже-дуже багато історій буде, і, ну, почнуть наводити приклад, а дивіться, навіть он в Ізраїлі. Війна триває, а люди тисячами на вулиці. Ми ж брали на, ну, не ми, маю на увазі, окремі політики в Україні, брали на озброєння досвід Ізраїлю створення уряду єдності національної. Ну, пропихали, ну, я не знаю, в мене в програмі вже кілька разів про це говорили, я вже там стомився з цим боротися, кажу, я розповідаю, ну, ви зрозумієте одну річ, не буде Зеленський ділитися ні з ким владою, ви б не ділилися, і він не буде ділитися. Так. Прийшов до влади, він сам залишається. Ви оце розповідаєте, ну, пропонуєте це. Це було б класно. Ну, це нереально. Ви просто збурюєте цим суспільство. І дійсно так от саме на цьому політичному підґрунті і можуть розвиватися історії з тим, що будуть у нас з'являтися передумови для якогось там умовного державного перевороту. Але я, ну, хочу вам сказати, не буде в нас ніякого державного перевороту. Абсолютно. Так, як і не було його. Це от тут чисто пропутінська, прокремлівська пропаганда, яка діє в нас, ще раз наголошу, ще з Євромайдану, коли розповідають, що в Україні відбувся переворот. Пояснюю тут, якщо там, ну, раптом хто був, я там знаю, що відбувалося, багато, да, багато чого не розповісти, ми багато чого знаємо. Але є, була політична боротьба, направду так вона і була, між одними і іншими, між прихильниками Януковича, прихильниками євроінтеграції. Це правда. Хто зміг скористатися цією боротьбою політично швидше, той прийшов до влади. І це був не один Порошенко, це було багато учасників цього політичного процесу, окремих викинули. Тому так, це була революційна ситуація, а не ось переворот, як нам розказує Путін із Кремля. От якраз не треба. Бо у нас, українці, свідомі того, що якщо щось таке відбуватиметься, то люди виходять на вулиці протестуватимуть. Звісно, спекуляції будуть. Тому Путін розглядає такий варіант. Українці ж, ну, вони ж не росіяни, що будуть сидіти рівно на попі, їм будуть спускати в ЦИОМ або Лівада якісь соціологію, і все, мовляв, нормально. Так, такий варіант розглядають на майбутнє, так. І до цього треба бути готовим. Видання Associated Press пише, що падіння вугледара – наслідок відмови Сполучених Штатів Америки дозволити Україні бити вглиб Російської Федерації. Я був дещо здивований, коли прочитав цю новину, тому що, зважаючи на досвід, зазвичай Сполучені Штати інформаційно хочуть показати, що вони
не дотичні до якихось провалів чи невдач, які стосуються там, ну, умовно, то в даному випадку військової справи. І інформаційно вони намагаються згладити кути, прикласти відповідальність. Ми це все розуміємо. Тут конкретно не дали право використовувати дальнобій, втратили вугледар, м'яко кажучи. Хочу вас запитати, як взагалі от з'являється така новина, на ваш погляд, на що вона спрямована, і чи дозволить вона здійснити тиск на адміністрацію Байдена, поки що Байден при владі, для того, аби ухвалити рішення про далекобій? Можливо, пане Валерію, воно вже ухвалено, я дивився сьогодні ваш ранковий огляд, і ви припустились думки, я, до речі, маю сказати, що я з нею згоден, коли цитували, зокрема, Сили оборони України і повідомлення, яке стосується враження радіолокаційної станції «Небо-М» за допомогою ракет «Атакамс». І ви обережно припустили, що, можливо, такий дозвіл вже є, тому що реально ми не знаємо, де знаходилася ця наддорогуща, на слові сорі, установка «Небо-М». А ми «Атакамс» не знищили. Нагадаємо, це американська зброя. Ну, я в цій частині хочу навести ще одну публікацію, яка була вчора у виданні The Guardian. Associated Press і The Guardian – це дуже серйозні видання, які мають серйозну багаторічну репутацію, як і Financial Times. А в них ми час від часу читаємо повідомлення, які нам не привабливі, але які можна трактувати по-різному. Ну, от, наприклад, задана вами Юрію інформація може подаватися наступним чином. Американці, не хочу висловлюватися нецензурщиною, такі пересяки нам не дали дозволу бити по території Росії, ми втратили територію, якби не американці, не було б війни. Продовжуй. Ну, це маячня повна. Ну, тут про повна дурня, це про російський наратив. Але цю інформацію можна читати і по-різному, і іншим боком. Що ми в такий спосіб зараз говоримо про те, що від Америки багато залежить що. Да. І саме в такий спосіб тиснути на Білий Дім для ухвалення більш неефективних для нас рішень. Але я вже у вас на каналі неодноразово говорив, і не стомлююсь повторювати і надалі, ми не повинні думати, що наші інтереси у протистоянні Росії співпадають з інтересами американців на 100%. У них свій, а у нас свій. Вони дивляться на російсько-українську війну, по-перше, як на регіональну і через призму американських інтересів. Схожа історія і в Ізраїлі. Я не випадково зараз згадую саме публікацію в The Guardian, тому що там вчора писали, що адміністрація Білого Дому зіткнулася з величезною проблемою. Вона не може ніяк домовитися ні з Бенеміном Нетаньяху, ні з українським народом в особі президента України Володимира Зеленського. Про що, власне, мовиться? Ну, про те, щоб якось там закінчити цю війну і не ескалювати. Бо, ну, зрозуміло, що для американців цікаво, щоб Росія збереглася в кордонах, яких вона нині є, щоб там, можливо, відбулася якась там трансформація влади до переходу якоїсь умовної Навальної чи умовного Карамурзи, який зустрічався один і інша із Джозефом Байденом у Білому домі, не випадково. Але це непросто зробити. Ну і, звісно, всі збентежені тим, якою буде ціна на нафту, тому що події розвиваються зараз дуже складно і на Близькому Сході. В тому числі Саудівська Аравія робить такі дуже-дуже різкі заяви з приводу валу цін і так далі, що може призвести до початку воєнних дій будь-якій точці світу. Бо зниження цін на нафту – це за собою тягне збільшення конфліктів. Задаємо розвал Радянського Союзу і потім війни, які були і на Горному Карабасі, і в Придністров'ї, і так далі. Це складні процеси. Тому американці на це дивляться з точки зору своєї стратегії. Так от, публікація в The Guardian якраз і засвідчує про те, що якщо раніше Зеленський говорив про дипломатичний шлях повернення територій, сьогодні він про це мовчить. Але він від цих слів не відмовився. Втім, тисне на Захід, можливо, з прицілом на те, аби звільнити всі території у військовий спосіб. Тому публікація в Associated Press, власне, що ви почали, вона нам допомагає тиснути на Вашингтон для того, щоб ми отримали цю далекобійну зброю, і били по території Росії. Бо мова ж іде вже не просто удари на 300 кілометрів, як раніше говорив Зеленський. У нас вже амбіції більші – бити на 400-500 і більше кілометрів західної зброї. І на Заході такі можливості є і ресурси. І окремі країни нас підтримують у цьому. Єдине рішення залишається за Сполученими Штатами Америки. Тому тут, ви знаєте, як от спікери подадуть цю інформацію. Бо я бачу одні там сіють зрада, все пропало, Вашингтон всякий перед такий, чуть ли не Путін хороший, а інші кажуть навпаки. Так я от говорю, треба тверезо оцінювати, критично до цього підходити. І поява такої інформації нам більше допомагає, аніж шкодить.
Єдиний момент, звісно, що ми нарікаємо на американців, повторюся, але не стомлюю повторюватися, ще раз не стомлююсь, що вони могли б раніше ухвалити це рішення. Звісно, що могли б, але Меттью Міллер, очільник, речник Держдепу США, зробив чергову заяву. Він буквально два дні тому сказав, що так, а в чому проблема? Бийте по території Росії, хто вам забороняє? У вас же є ракети, бийте. Тепер питання, де наші ракети? Бийте. Якщо раніше вони нам забороняли бити по НПЗ, зараз не проблема. Та хоч і по Кремлю лупіть, ніхто вам нічого не скаже. Вони ж побачили, нема проблем. А далі вони скажуть росіянам, а це не ми. Так само, як зараз і Іран, до прикладу, щось скаже на рахунок Ізраїлю американцям. А вони скажуть, так ми не можемо на Бенаміна Нетаньяху повпливати. Ви ж самі його драконите. Не чіпайте ізраїльтян. Живіть мирно. Для чого ви утворили Хезболу, Хамас, хуситів єменських? Б'єте по цивільних суднах, ті, що нафту перевозять. Ну, не робіть цього. Ми не будемо тоді, Ізраїль не буде чіпати вас. Точно така сама ситуація і з Кремлем. Не чіпайте Україну, ніхто вас чіпати не буде. Вони своєю зброєю б'ють. Що ми їм можемо сказати? І Путіна нема аргументів. І це справедливо. Тому, коли Меттью Міллер говорить, що можете бити, бийте. Але в нас недостатньо такої зброї. Нам треба більше, нам треба західно, нам потрібно масштабуватися. І гроші потрібно більше в оборонку вкидати, бо вже я впродовж кількох останніх днів чую заяви від керівництва України, що в нас не вистачає грошей на виготовлення зброї, хоча у нас потужності збільшились. Ну, говорю, окей, подивіться на маржинальність тієї зброї, яку ви виготовляєте, ви отримаєте ще додаткові надходження до виготовлення її в рази. Реально, тому що якщо маржинальність та зброї у 500%, ну то це ненормально в умовах війни воюючої країни. Це я поки що так говорю, оціночне судження моє. І щодо продовження риторики Меттью Міллера, він сьогодні говорить, ну ви знаєте, у плані перемоги Зеленського, який він представив у Вашингтоні, там є позитивні кроки, які ми можемо сприйняти. Як на мене, це вказує, що ніхто не банив. Там план перемоги Зеленського на Заході його розглядають і рішення готують. Звісно, що воно буде непросте, бо треба досягти, на жаль, цього консенсусу усіх, бо альянс же ж північно-атлантичний дуже боїться, що на них Росія нападе. Президент Хорватії так і сказав, війна виходить за територію України, ми боїмося, ми не будемо долучатися до місії НАТО. І це все дуже складне комплексне питання. Тому тут наративи, які працюють зараз нібито проти України, на перший погляд, так, вони можуть нам серйозно допомагати. І я вважаю, що питання передачі Україні більшої кількості далекобійної зброї – це питання або вже вирішене, або питання найближчого часу. І те, які ми території звільнимо, а які – ні, зараз залишається поки що відкритим питанням.